Вітаю, я Деніс Чарльз, член групи з питань огляду вжитих заходів та огляду поточних заходів у відділі імітаційних навчань та оглядів на рівні країн при департаменті з питань готовності до забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя в рамках програми ВОЗ із надзвичайних ситуацій у сфері охорони здоров'я в штаб-квартирі ВОЗ у Женеві. У цьому модулі ми розглянемо ключові кроки для проведення огляду заходів, що впроваджуються на COVID-19 на рівні країн. Наприкінці цього модуля на вас також чекає короткий тест. Пригадайте, ми рекомендуємо проводити ОСВ на COVID-19 на рівні країн тривалістю від половини до двох днів із залученням 10-20 учасників та релевантних зацікавлених сторін, залучених до реагування. Однак остаточну тривалість ОСВ та кількість учасників країни визначають самостійно залежно від сфери охоплення ОСВ, кількості учасників та часу, який вони фактично зможуть приділити цьому процесу. Найважливіше переконатися в тому, що ОСВ не шкодить поточному реагуванню на COVID-19 та не ставить його під загрозу. Країни можуть проводити огляд одного або декількох аспектів реагування у сфері охорони здоров'я. Рішення про це вони ухвалюють під час планування ОСВ з огляду на унікальний контекст потреби та цілі ОСВ Україні. В умовах поточної пандемії COVID-19 у країнах склалися різні епідеміологічні ситуації. Тож заходи у сфері соціального захисту та громадського здоров'я відповідно теж різняться. Тому країни самостійно вирішують, як проводити ОПЗ в очному онлайн або змішаному форматі, під час якого невелика група осіб зустрічається очно, а решта бере участь онлайн. Зрештою важливо пам'ятати, що головне в ОСВ зібрати зацікавлені сторони з різних секторів, зокрема залучення до реагування для обміну набутими знаннями та досвідом в атмосфері довіри та відкритості. ОСВ починається зі вступу, за яким слідують три ключові кроки. Кожен крок є складовою структурованої методики із застосуванням матеріалів, зрозумілих учасникам та інтерактивних методів проведення, які допомагають у груповому обговоренні. Давайте розглянемо кожен із цих кроків мета вступу забезпечити спільне розуміння учасниками спроможностей наявних до спалаху COVID-19 у країні, Встановити фактичну часову пряму та ключові події в межах реагування, на яких потім може будуватися обговорення, вища посадова особа Міністерства охорони здоров'я може розпочати ОСВ зі вступу про поточні плани та стратегії реагування на COVID-19, такі як плани реагування та різні небезпеки. Про фактичну часову шкалу реагування на COVID-19 для встановлення фактичної послідовності ключових подій та дій під час реагування, про спроможності, наявні до реагування на COVID-19. зокрема про такі ресурси, як резервні фонди та групи швидкого реагування, а також заходи для забезпечення готовності, наприклад, проведення тренінгів та імітаційних навчань. Також необхідно надати інформацію про цілі ОСВ у відповідь на COVID-19, аналізований період у рамках ОСВ та перелік аспектів реагування у сфері громадського здоров'я, які будуть охоплені. Як ми вже зазначили, такий вступ допомагає сформувати в учасників спільне розуміння після цього можна починати обговорення. Такі слайди необхідно підготувати заздалегідь до ОСВ на основі концептуальної записки. Про неї ми поговоримо докладніше у третьому модулі. Після вступу учасники переходять до першого кроку, під час нього кожна група обговорює, що пішло за планом, а що не зовсім, та чому кожен винесений на розгляд аспект реагування варто розглядати окремо. Учасники обговорюють сприятливі та стримувальні фактори, використовуючи метод аналізу основних причин. Крок перший є аналітичною частиною ОСВ його проводять з метою визначення найкращих практик у процесі реагування, включно з новими розвинутими спроможностями та ключових труднощів також визначають їхній вплив на реагування та чинники, які призвели до їхнього виникнення. Іншими словами, ми критично аналізуємо, що пішло за планом, що не зовсім та чому. Для кожного випадку виникнення труднощів і кожної найкращої практики потрібно провести аналіз основних причин та визначити сприятливі фактори для найкращих практик і стримувальні фактори для труднощів. Аналіз основних причин це метод визначення факторів, що сприяли успіху або призвели до невдачі у вирішенні специфічного питання чи проблеми. Основна причина це фактор, що безпосередньо впливає на позитивний чи негативний результат. Усунення цього фактора зробить досягнення потрібного результату неможливим. Такий аналіз проводять під час ОСВ з метою визначення та, за необхідності, усунення основної причини для уникнення негативних наслідків або для підтримання позитивних результатів. Аналізуючи основні причини, ми можемо зосередитися на втручаннях, які матимуть довготривалий вплив, а не просто покладатися на швидкі рішення. Аналіз основних причин застосовують тоді, коли визначену проблему необхідно детально проаналізувати, або якщо причина виникнення такої проблеми невідома. Метод 5. чому» – найпростіший та найуживаніший підхід до аналізу основних причин. Фасилітатор повторно запитує, чому, щоб поступово з'ясувати стримувальні фактори та визначити у такий спосіб основну причину виникнення конкретної проблеми. Приклад, до якого ми звернемося далі, допоможе краще зрозуміти сутність методу аналізу основних причин. Припустимо, проблема полягає у браку результатів лабораторних досліджень. Ця ситуація може виникнути під час реагування на спалахи захворювань. Учасник повідомив, що вони недостатньо швидко одержували результати лабораторних досліджень. Фасилітатор ставить запитання Чому так сталося? Учасники відповідають. Ми не могли надіслати зразки в лабораторію, а потім забрати їх. Фасилітатор знову запитує: Чому? Через те, що у вас не було транспорту. Учасник відповідає: Ні, транспорт був. Фасилітатор запитує втретє Чому ви не скористалися транспортом? Учасник відповідає: Тому що в нас не було пального. Тоді фасилітатор у четверте запитує Чому? Щоб зрозуміти основну причину. Учасник відповідає: у нас не було коштів на пальне. І зрештою, фасилітатор запитує в п'яте, щоб дістатися істини Чому вам не надавали фінансування для покриття витрат операційної діяльності? Тоді учасник пояснює: фінансування було, але ми не могли скористатися коштами через занизький ліміт на дрібні витрати. Отже, причиною стала фінансова проблема. А не технічні проблеми з роботою лабораторії. Для виконання цього кроку скористайтеся наступними порадами ставте попередньо обрані навідні запитання для визначення труднощів та найкращих практик реагування, визначте, який вплив мали визначені труднощі та визначені найкращі практики на реагування протягом аналізованого періоду Для кожного випадку виникнення труднощів та найкращих практик. Визначте стримувальні фактори для труднощів та сприятливі фактори для найкращих практик. Визначте не більше шести ключових труднощів та шести ключових практик. Коли ми в межах цього курсу говоримо про найкращі практики, йдеться про певні дії в рамках реагування на covid 19 які покращили роботу або позитивно вплинули на ситуацію. Це може бути розроблення нових стандартних операційних процедур для діагностики COVID-19 або організація транскордонних зустрічей у період реагування на covid 19 для покращення координації. Під труднощами ми розуміємо певні аспекти завдань обов'язків або ситуацій. Які виявилися складними для сторін, залучених до реагування на covid 19, тому що вимагали від них значних зусиль, навичок та наполегливості для досягнення результату, серед прикладів брак координованої комунікації між МОЗ та партнерами або обмежені спроможності в проведенні тестування на COVID-19 на субнаціональному рівні? Ми підготували для ОПЗ шаблон таблиці. Він допоможе підсумувати ключові висновки, отримані в результаті обговорення того, що пішло за планом, що не зовсім та чому. Для кожного аспекту передбачена одна таблиця для опису найкращих практик або переваг, та ще одна для опису труднощів Для всіх визначених найкращих практик та переваг або труднощів можна окремо перерахувати впливи та сприятливі або обмежувальні фактори. Пізніше ми дамо поради, як краще проводити ОПЗ онлайн. Зараз лише зверніть увагу, що під час відеоконференції секретарі мають вмикати демонстрацію екрана, щоб усі бачили, що саме фіксується в процесі обговорення. Пам'ятайте, мета полягає не лише у визначенні найкращих практик та ключових труднощів. Важливо визначати та впроваджувати нові спроможності, розвинуті у процесі реагування, наприклад, нові впроваджені СОПи, нове обладнання, успішно введене у використання, отримані навички тощо. Після аналітичної частини ОСВ, присвяченої визначенню найкращих практик і труднощів та їхніх сприятливих та обмежувальних факторів, слідує крок другий. Він передбачає обговорення групами можливих дій для покращення поточного реагування на covid 19 Крок 2 виконують для спільного визначення ключових заходів, за допомогою яких можна подолати труднощі та впровадити визначені найкращі практики під час поточного реагування на COVID-19. На основі своїх записів щодо найкращих практик, труднощів, їхнього впливу, сприятливих і обмежувальних факторів, ви можете спланувати і розробити спеціальні заходи заходи для впливу на обмежувальні фактори для подолання труднощів та заходи для використання сприятливих факторів у впровадженні найкращих практик. Важливо пам'ятати, що всі заходи мають бути практичними та реалістичними. Для подолання деяких труднощів або впровадження деяких найкращих практик може знадобитися декілька заходів, і зрештою, не для всіх найкращих практик або труднощів потрібно розробляти заходи. Необхідно, щоб рекомендовані заходи мали чіткий опис, бажану дату виконання, призначеного відповідального координатора, чітко визначену необхідну підтримку та за потреби необхідні показники. Останній крок ОСВ План подальших дій, зазвичай передбачає проведення пленарної сесії для демонстрації висновків та ключових першочергових заходів, визначених на обговореннях кожної з груп. Такі заходи класифікують за пріоритетністю, на ті яких можна вжити одразу та на середньо і довгострокові. Крім того, на такій пленарній сесії відбувається розподіл ролей та обов'язків для проведення наступних кроків. Третій крок спрямований на з'ясування плану подальших дій, визначених під час ОСВ, та колективного окреслення заключних кроків у процесі ОСВ. На пленарній сесії всі беруть участь в оцінюванні заходів за рівнем їх легкості або складності, зокрема з урахуванням обмежень фінансових або людських ресурсів та за рівнем їх можливого позитивного впливу на готовність та спроможність країн до реагування на спалах COVID-19. Після цього на основі результатів такого оцінювання може бути визначена пріоритетність таких заходів. Це передбачає визначення наступного: по-перше, невідкладних заходів для покращення поточного реагування, які не вимагають значних ресурсів, швидкі результати. По-друге, заходів для покращення реагування під час наступних хвиль спалаху COVID-19, які потребують більше ресурсів або більше часу на реалізацію. Наприклад, заходи можуть потребувати включення до інших процесів планування та бюджетних циклів, крім того, такі заходи необхідно класифікувати за нагальністю на коротко, середньо та довгострокові, із наданням пріоритету заходам з усунення неминучих ризиків. Отже, заходи класифікують за пріоритетністю на невідкладні заходи та заходи для покращення готовності й реагування на поточний спалах COVID-19, які вимагають більше часу. Крім того, під час пленарної сесії також важливо зробити наступне створити групу з контролю за виконанням рекомендацій ОСВ, погодити процес документування прогресу виконання рекомендацій. Визначити підхід, що забезпечить залучення вищого керівництва, призначити осіб, які відповідатимуть за складання підсумкового звіту про висновки ОСВ, вирішити, яким зацікавленим сторонам має бути надано такий звіт. Визначити для широкого розповсюдження з метою взаємного навчання ключовий момент в історії успіху, зокрема відповідальних осіб та напрямки певних аспектів, на які варто звернути увагу. У третьому модулі ми розглянемо доступні ресурси для планування, проведення ОСВ та спостереження за подальшими кроками.